Це новорічні конструкції, фонтани, потім будуть іграшки різноманітні, ремонт і відновлення, і збирання нових конструкцій. Сроки зжаті у нас до Нового року. Поки все вспіваємо по графікам. Також сьогодні на площі встановили вагончик для працівників, що монтуватимуть льодову ковзанку. На даний момент це просто монтажні роботи. Там буде встановлюватися опалубка під ковзанку. Потім почнуться роботи по вирівнюванню ділянки і, звісно, монтаж айсматів для заливки льоду. Даніел Лавіденко приходить на площу відпочити з друзями або зробити фото. Говорить, ідею щодо свята на вулиці підтримує. На мій погляд, це достатньо правильне рішення. На мою думку, це правильне рішення, щоб жителі Миколаєва проводили час на свіжому повітрі і зустрічали Новий рік на вулиці, ніж в закладах. Тут, я так розумію, буде і каток, і ярмарок. Думаю, тут норм карантину буде дотримуватися простіше. За словами начальника управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрія Любарова, основні роботи на площі розпочнуться із 7 грудня. Будуть починатися роботи по встановленню ялинки, світлових фонтанів, інших світлових конструкцій, льодової ковзанки та будиночків, святкових будиночків. Відкриття ялинки традиційно 19 грудня на День Святого Миколая. До цього дня повинно бути все вже готово. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.